Тернополянка Ірина Кравчук не відчуває рамок стосовно одягу. На урочистий захід може прийти у простому одязі, а у вечірній сукні може варити їжу і мити посуд. Ірина одягається лише під свій настрій і під свої відчуття. Інколи бували такі випадки, коли я виходила в золотій спідниці вранці, і мене сусіди питають: «Іра, куди ж це ти так вдягнулася? Що це зараз буде за дефіляда?» Я кажу: «Нічого, я просто йду по сметану в магазин». От, і таке, але вже тепер до золотої спідниці всі звикли. Вона вже в мене живе кілька місяців, і тому всі знають, що я можу піти в ній будь-куди. Одягаюся під настрій. Якщо я хочу зараз, наприклад, вдома одягнути якусь гарну сукню, я її одягаю і можу йти і варити в ній суп. Для Ірини кожна деталь важлива. У неї був досвід, коли вдалий образ довершувала уже на вулиці. Коли я йшла по вулиці, вже півдня провела в певному якомусь одязі, і тут я в вітрині бачу якусь річ або деталь чи аксесуар, який мені дуже зараз необхідний до цього образу. І інколи так складались зірки, що я мала за що придбати цей, наприклад, аксесуар. І я одразу з вітрини його бачила, заходила в магазин і казала: «Мені потрібно саме оце, наприклад, ці сережки». І одразу їх купувала, одягала і виходила, і відчувала: от тепер образ довершений. У своїй майстерні Ірина приміряє улюблений галактичний капелюх, який розмалювала сама. Видно планети. Він має таку ідею, що кожен з нас – це свій окремий всесвіт, окрема галактика насправді. І отут якраз під капелюхом в нас якраз в голові відбуваються всі наші мисленнєві процеси і уява. Ну і весь наш світ. І якраз, власне, оцей капелюх, тут так виходить, що наша голова – це сонце, і довкола цього сонечка обертаються різні планети, падають комети. Це важливо – вчитися бачити красу, коли соціум нав'язує штампи і люди стурбовані різними проблемами, каже Ірина. Мене часто називають фантазеркою, вигадницею. О, в мене є такий плід тут, до речі, зараз в цій... Це робила моя Настя, моя старша донька. Це такий плід з зубочисток. Я його тримаю тут в цій скринці. От, і він такий мені дуже про підтримку і про несподівану підтримку. І якщо я десь маю якісь дуже бурхливі емоції і починаю в них потопати, то я дістаю оцей малесенький плід і згадую, як вона каже: «Дивись, мама, це плід. На ньому можна проплисти». І я тоді так, як, знаєте, в «Алісі в країні чудес» вона зменшувалася, Аліса, і ставала така малесенька. І я теж тоді так зменшуюсь, сідаю на цей плід і тримаюся, і я відчуваю, як я пливу по цих хвилях. І я пропливаю, переходжу на новий етап. До легкості у житті й творчості надихають діти і прості буденні речі, додає Ірина Кравчук. Тобто, чим більше приглядатися до деталей і роздивлятися довкола, можна знайти дуже багато всього цікавого. От, тому мене можуть надихати дуже такі звичайні, прості речі, ну, тобто, на перший погляд. Власне, якраз синю пташку я люблю, п'єсу «Синя пташка», бо там якраз персонажі цієї п'єси – це і були дуже такі речі, які нас оточують постійно. Це цукор, молоко, вода, собака, кіт, ну, тобто ніч, день.